сейчас и на веки веки. Thank you.
Отче наш, Владико, неба і землі, схиляємось перед Твоїм святим маєстатом, дякуємо за можливість згадати 80-річчя трагічної події нашого народу. Наші серця наповнені смутком за наш народ, який переніс такі великі муки і страждання від штучного голоду. Отче наш, ім'я Ісуса Христа Спасителя нашого, просимо потіхи для кожного із нас. Ми зібралися в цьому чудовому храмі для того, щоб спільні молитві до Тебе, Боже наш, просити про благословіння нашої держави України. Благослови український народ, наділи уряд мудрістю, щоб ніколи більше не повторились ті жахливі події, коли на полях є збіжжя, а люди помирають з голоду. Через слово Твоє, яке ми читаємо в святій книзі Біблії, відроди духовно український народ, щоб між нами панувала єдність, слава, любов, повага один до одного. Нехай ім'я Твоє святиться в нашому народі. Це ми просимо в ім'я Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. Амінь. Боже, від духів всьої тілесної, Ти смерті подолав і дияволу знищив, і життя світ твій Твоєму дарував. Сам Господи, покой душі спочилих рабів Твоїх, наших батьків, матерів, братер і сестер, які загинули в штучному голоду мору, у місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, де звідки вийшов біль, печаль і зіткання, всяке прохрещення, вчення, де не словом, чи діло, чи думкою, як благий чоловік любить Бог прости. Бо нема людини, що жила і мене зрішила. Ти один і без гріха, правда Твоя, правда вічне і слово Твоєї істини. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокої померлих рабів Твоїх, невинних наших батьків, матерів, братер і сестер, загинули в штучному голоду, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом. Нині і повсякчас і на віки віків.
Господи!